для мене, що, знаєте, оце гордість, от, власне, що вихід із України, Террі, хоча його хрестили як Тараса, Юкі його назвали, тому що він українець, типу Ukrainian, здається, ну пояснює. Це не за нього, це за всіх, там багато українців. Бачите, канадці-американці, вони не дуже люблять вимовляти поповні слова. Да. Юкі – це Україн, Юкі. От. І вони між собою, да, от, назвав Юкі, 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 там Україн. Майже 70% хокеїстів отримують травму і втрачають хоча б один зуб мінімум. Це правда чи ні? Ну, професійні, так. Да. Ну, я дивлюсь на вас, нібито посміхаєте, все на місці. Ну, дякуючи лікарям, стоматологам, так. Дуже багато, знаєте, що не ставлять собі зуби. Бо дорого, да? Постійно платити за зуби. Ну так. Да. Закінчив кар'єру, пішов до стоматолога і все зробив. То хокеїстів зуби летять як перелітні птахи. У дорослих. Це у дорослих, так. Да. Ну, це така відкрита травма. От. Ну, ніхто на це не звертає уваги, бо це зуби, які можна ставити. В 90-х роках, початку 2000-х, Україна була в десятці найкращих країн світу. Зараз, ну, ми на 27-му місці, ми були на 10-ці. Тобто ми виступали в 2002 році на Олімпійських іграх в Солт-Лейк-Сіті. Тобто туди попасти, ну, це треба, ну, розуміти, да, який рівень був раніше. Зараз у нас набагато гірше з цим, з, ну, спортом, я так скажу, і все лягає дуже багато на плечі батьків. Не всі батьки мають змогу платити, розумієте. І тому в нас такі от. Тобто, раніше був відбір, дітей відбирало. Тобто, приходило, от, як ми займалися, 300 людей прийшло, тренер 50 відібрав, через рік ще відібрав собі 30 із них. І тобто, найсильніше. А зараз у нас набір. Тобто, вже приходять всі, хто хоче, хто має змогу. От, така ситуація. От заговорили за батьків. Ви знаєте, ми зараз тут таких картинку таку намалювали, що хокей – це надзвичайно травматичний вид спорту, але, ну, все справжнього чоловіка немає лякати, це навпаки має додавати, мені здається, азарту. Тому що, ну, моя історія знайомства з хокеєм почалася із перелома носа. Мені переніс, я піймав шайбу. В лузку тут? Так. Ось так от в мене вийшло, це було давно. І, до речі, після того мені як не вирівняли ніс, він мене до цих пір керує. Так що це все завдяки хокею, і я цим горжуся. Зараз хокеїст настільки екіпірований, що, ну, травму ти, ну, не отримаєш так просто. Да, ти, у тебе відкрита у професійних хокеїстів нижня частина лиця, да, і там, коли туди шайба попадає, чому хокеїсти без зубів, оце дольно. Да. Хоча от є російський хокеїст Олександр Овєчкін, це, ви бачите, у нього контракт з компанією ЦЦМ, що він не може вставляти собі зуби. Да. І його була легендарна посмішка. Типа російський богатир, така в нього от фішка. І я не скажу, що зараз так дуже багато отримують травм. От, скажу, от коли ви згадали засонну артерію, от, там яка ситуація була, що на той час не було захисту, це 80-ті роки було, не було захисту шиї. От, і там, так, да, проїхав ковзаном, і в чому випадок, що свій проїхав. Це ж свій проїхав. І чим дуже от пощастило йому, цьому голкіперу, то що лікар, який був на лавці, бо лікарі в нас постійно на любих змаганнях, дитячі, не дитячі, у нас постійно є лікарі, він був ветераном В'єтнамської війни, і він розумів, що лікар. І він, да, він взяв пальцями, пережав цю основну артерію і цим самим врятував йому життя. Ну, знову ж таки, казали, що буквально за тиждень цей голкіпер вже вийшов на тренування, вже стояв на козанах на льоду. Ну, тому й кажуть, що хокей – це гра справжніх чоловіків.